Сьогодні у нас в гостях Сергій та Наталія Чайка. Будемо говорити про мистецтво, художні винаходи та нові роботи тандему, який прийшов до нашої студії. Дуже рада вас бачити. Знаю, що у вас багато чого з'явилося, і карантин, і усі такі літні часи пройшли. Не дарма ви багато чого зробили, встигли написати нові роботи. Працюєте в тандемі, тому я знаю, що і ідеї з'являються разом, і пишеться все якось теж з підтримкою. Тому завжди приємно, що люди ось так знайшли один одного, і тепер можна помилуватися вашою творчістю. Творчою роботою, так, мистецтвом. Тож, які роботи, що з'явилося нового, розкажіть, будь ласка. Пане Сергію, ви пишете, як завжди, в одному стилі козацтво. Це український мотиви, стиль і історія України. І мені дуже комфортно в такому становищі. Я не хочу навіть іншого нічого шукати. І от знаєте, по життю мені подобається тематика козацькому роду нема переводу, бо я частина цієї тематики. І ви знаєте, так от дякуючи Наталії, вона мене забрала з Московії, привезли сюди вже більше 30 років. І ви знаєте, я одразу знайшов себе от у цій тематиці. І кінця попросту тут немає. Тут така тематика, що і коротенько, буквально то, що мій альбом, він продовжує свій шлях. Так, ось ця книга чудова, велика. Тут стільки робіт багато зібрано. Скільки, до речі, рахували ви? Більше ста, 250 сторінок. Угу. Так, така велична така робота. Дуже класна, класний друк. І сама ідея, змістовність цієї книги, вона вже побувала і у президентів, так? Ви знаєте, шлях у президентів і до президентів, він вже три, от наскільки мені відомо, і є фотофакти, що у трьох президентів, а скільки ще поки, ну, я не знаю. Розповсюджуєте по всьому світові ось такий альбом. Так. Україну. Так. Козацьке життя, так, роботи і така любов до України, ось вона представлена в цьому альбомі і зараз мандрує багатьма країнами і подарована президентом. Вона так подобається, цей альбом і тематика. І ви знаєте, я дуже вдячний, що помімо того, що от творчість моя, мені подобається в неї знаходитись. І мені подобається розповсюджувати, ви знаєте, Україну. Угу. А ось ви були, де ви були? В ЮАР, так? Угу. Це зараз ми можемо бачити. Це подарунок фото президенту ЮАР. Подарунок? Там дочка поруч. Президента. Дочка президента, так. Так, це ЮАР. У нього вдома. Угу. По протоколу є такий день сім'ї. Там і на цей день сім'ї, після його інаугурації, наш подарок від України був йому. Оця картина. І такі три буйволи. Він дуже, картини, вони дуже полюбляє. Всі картини в каталозі є. Є. І в цей раз, от, Юлечка, ось вони смотрите, так виглядають, ось ми бачимо, так? Угу. І в цей раз ми привезли альбом, і коли дочка президента побачила його, вона, ви знаєте, вона отак притиснула до себе його і каже: «От би мій батько побачив цей альбом». І ви знаєте, я не очікував таку реакцію. Я такий щасливий, і я кажу: «Так давайте подаруємо». І вона: «Що, можна?» – вона питає. «І можна це зробити?» – «Ну, так». Ми підписали
на українському і на англійській мові. І він був подарений йому, і у нас є знімки, знову ж знімок, але ми не взяли його. Подарували. Бачите, як добре, що люди, а у кожного свої, мабуть, такі пристрасті. Так? Хтось більше любить одну тематику, хтось іншу. Можливо, президент ще якось, в якій ще країні побували? Значить, президенту Грузії подарували. Так, а йому яка сподобалась робота? А це ми не знаємо, бо нам написали на, в електронному віді, що подарований альбом. Вот. А далі вже, знаєте... В нашій країні. По президентам нашої країни. І делегаціям різним, от японські делегації подарували. Всі в захваті, всі коли бачать такий подарунок. Вони не очікують, що в Україні є такий і художник, і живопис такий ще є. І я хочу зауважити, якщо можливо, так, що цей альбом ще має дуже таку назву, яка допомагає йому просуватися. Бо назва така філософська «До нових берегів». І це і альбом йде до нових берегів, і кожна людина, коли його відкриває, вона знаходить свій берег. Особливо якось зараз такий період став, коли кожен повинен повернутися до своїх берегів. І от там навіть я написала, що можна відкрити альбом, подивитись. І якщо ти відкриваєш на якійсь сторінці, це може бути відповіді, що робити. Куди рухатись, над чим замислитись. От таким чином він працює. Так, наосліп, так? Просто відкриваємо. Спочатку собі задаємо питання, замислились, відкриваємо наосліп альбом, і там же картини з сюжетом, якісь люди, вони щось роблять. І це є таким своєрідним і відповіддю, і поміч людям. І треба ще ж правильно розшифрувати, мабуть, те, що ми бачимо, тому що, знаєте, хтось філософськи може мислити, а комусь ще, можливо, треба якась розшифровка. Але, мабуть, у кожного своя, тому що це ж не дарма, людина ця відкриває. Хто має код, ідентичність українську, той читає це і розшифровує. А коли він такого коду не має, то зрозуміти і не треба. Бо хто не розуміє, то йому нічого не потрібно доказувати. Я не зовсім згодна, бо картини «Чайки» написані з любов'ю. Дуже кольори такі приємні, вони складні, ці кольори. І коли людина розгортає альбом, дивиться на картину, то вже, навіть він, якщо він не має якогось хиста, не має здібності глибоко проникнути в проблему, але ця любов, з якою картина зроблена, ця інформація, яка там закладена, вона вже буде працювати на людину сама по собі. Сама так, по собі. Вже без нічого. От, бачите, воно дивиться і вже виходить. Соняхи, так, справді, українці часто пишуть, і багато художників, коли виїжджають в поле і дивляться на ту всю красу, просто, знаєте, як багато людей хочуть просто сфотографуватися, тому що неможливо пройти повз, коли сонце, все це цвіте, світ, така краса. Так. Так? Наша земля, вона багата соняшниками, і завжди хочеться в картинах відображати. Чи соняшники, такий наш традиційна наша квітка, так? У вас теж в роботах з'явилась і пшениця тут. Ось ці соняхи і той кінь, так? І видно, що тут люди, десь там вони, десь вони не оперено в плані. Я хотів завжди соняшник написати. І розумієте, от як баталист знаходить таку тематику. Соняшники є і бачимо
бачимо ну, таку... Вони дуже оптимістичні. Оптимістичні. Позитивні, такі. Вони дивляться на кожного. В голові. І якби дарують світ, світло, радість, якийсь позитив. Пшеницю. Я завжди хотів написати от таке поле. Але це ж і кольори нашого прапору, розумієте? І от коли отак от дивишся, тут же закладен ну, такий, я би сказав, громадний, просто величезний, філософська, знаєте, сакральне, такий смисл і бачення, що от по такому, це ж наша країна, це рідна наша батьківщина. І от такий хлопчик з родиною, він вже, розумієте, любить цю землю. І це ми бачимо. І якби символічно, розумієте, три коні, родина, земля наша, небо наше. А потім далі буде бій за цю землю. І от зрозуміти, який перехід, да? І буде козак вдячний своєму побратиму, другу, розумієте, коню. От так. Ну от я бачу просто тут зараз і дівчинка, так, яка на коні, і хлопчик, і так вона так досить непогано впевнено себе почуває, хоча коні такі дуже фантастичні, білі, такі гарні, у них такі гриви, вони так на янголів більше схожі. Тобто, як на мене, то така робота трошки фантазійна. Тобто, так, це ще й повинно бути, бо ми, слухайте... В мріях літати. В мрії, так, так. Моя місія не то, я ж ніде не пишу кров. Я ж ніде не пишу щось, тіло проткнути і такі жахи, які вони не потрібні. А в баталіях, якщо художник-баталіст, він часто використовує історичні факти. І ну, якщо було побоїще, чи це після бою, чи там до нього, емоції все одно ж тільки не будуть. Тільки емоції без цих жахітних сцен. Забиття, бо це не взагалі не потрібно для того, щоб показати серйозність і ну, всі жахи битви. Бо не для цього я не пишу про це. Я пишу про любов. І це от, на початку відкриваєш перша сторінка, де написано, я пишу про любов. Епіграф такий. Угу. Знаєте, дивно, коли баталія, але я думаю, що баталію все одно можна ж, мабуть, по-різному представити. Якщо баталія має історичний напрямок, наприклад, так, ми розуміємо за позою, наприклад, головного героя, за його готовністю до дій, за, можливо, там емоцією, рішучістю і так далі. Ми все це маємо, так, в роботі. Але якщо будуть дивитися діти, то їм же ж не треба цілком бачити усе, як було, так? Вони розуміють, що ось там сталася битва, от, наприклад. Знаєте, у мене приходять на виставку, дивляться, потім уходять, а пізніше телефонують і питають: "Слухай, ну, все добре, все. Але тільки зараз я розумію, що там нема крові." Люди не помічають. Вони не помічають, навіть коли дивляться на баталію, що там нема крові. Значить, це філософія. Філософія, яка каже про те, що в кожній, навіть страшній ситуації, є позитив. І битва – це і війна, це дуже страшно. Але Сергій зумів в цьому явищі побачити те, що от, проявляють люди в умовах. Це смілість, там, відвага, хоробрість. Ради чого вони там знаходяться? Вони захищають свою сім'ю, батьківщину. І це все присутнє.
Але коли ми дивимося на битву, то ми бачимо страшне побоїще. Якщо ми будемо показувати побоїще, то вся ця відвага і вся все те, що сподвигло людей сражатись, своє життя класть, воно не буде видно. Тому от все у всьому є позитив. Ось саме страшні ситуації. Пані Наталі, я зараз от якраз так, першу так. сторіночку бачу. Дуже, до речі, настільки цікаво зроблено. Ми бачимо, що така тонесенький папір ось тут, такий сучасний дизайн. Мої картини не про війну, а про любов. Ось так, художник паталіст Сергій Чайка. Українською і англійською мовою. Англійською мовою теж прописано. Тут ми, коли вже будемо перегортати, то ми побачимо, що ось тут є береги до нових берегів, все написано, так? Тут книга вступна, і українською, і тут багато є історичних відомостей, так? А і вже далі ось ми бачимо, я хотіла показати вам баталію, щоб ви звернули увагу, так? Є рішучість, є багато чого, видно, що це бій, ось такий, і видно, як люди ставляться, і що вони пережили. Але ж, пане Сергію, коли ви це пишете, ви ж теж, мабуть, уявляєте собі, як це було. Це які у вас картинки в очах і в голові відбуваються, так? Змінюється одна за треба одна. Прожити це. А треба там це? Бути, розумієте? Ну, то в іншому житті, можна, і то інша тема. Так, я хочу сказати, що коли він замислює якийсь сюжет, то треба не тільки думати, а ще щось відчувати. І головне, що людина відчуває, коли він збирається написати якусь битву. Так от, він відчуває гордість, відвагу тих бійців, козаків, які прославились на весь світ. І це сподвигає його творити такі позитивні роботи. Ви знаєте, це дуже справді... важливо, дуже важливо, що відчуває художник. І от я бачу, з яким завзяттям він працює, як він цю всю гордість, радість, що в нас така історія, він все відображає. Це дуже важливо. Ну от подивіться, який бандурист, так, Кобзар. Ось він тут з кобзою грає, і як люди слухають, а позаду ми бачимо, що там позаду відбувається. Ось так, багато сюжетів. Це такі прийоми, щоб розказати, щоб довести, що бандуріст, коли грає, він позаду... Він розказує, от про що він таку пісню, так скажемо, співає. У нас залишається дуже небагато часу. Хочеться наостанок все ж поговорити про такі щирі картини про любов. І от я думаю, що це буде в майбутньому, що ось і баталії, звичайно, ви не залишаєте, але ось така любов, вона і фантазійна робота, і тут ми бачимо, що такі і реальні є теж речі, так, які насправді відбуваються в нашому житті. Хочеться, щоб був мир, і хочеться говорити про любов і благополуччя. Цього хочеться більше. Всі. На майбутнє. У вас вже пишуться якісь роботи, пане Сергій, зараз? Ну, дивіться, це ж тільки три такі роботи. Але якщо ми будемо і далі співпрацювати, ви побачите інші, бо вони є. І на наступний рік мені буде вже юбілей, 60, і я вже планую виставку, де всі ці роботи, всі, хто желає, захоче, побачить. Звичайно, я думаю, багато буде бажаючих подивитися на ваші роботи, подивитись і баталії, і фантазійні роботи, і справжні, і там багато у вас є чого написаного, і справді хочеться, щоб у вас були сили, натхнення, щоб ви в такому тандемі і далі працювали, щоб все вдавалося вам завжди, ну і, звичайно, щоб з'являлися ще кращі, на ваш погляд, бо художникові
завжди мало, щоб з'являлися такі роботи, якими ви будете пишатись і справді принесуть. Я дуже здивую, дуже у мене такі, я хочу реалізувати свої задумки, і то, що буде, то ніде ніхто не бачив. Ну, це я анонсую так. Так, ну тоді бажаємо, щоб все збулося, дякую, все здійснилося, дякую, і щоб все було якнайкраще. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.